Маленькому Андрію тільки 7 років, але він уже навчився рахувати гроші і має свої кишенькові. Ця тема дуже делікатна, однак кілька важливих правил допоможуть батькам та дітям вибудувати правильну грошову політику. У него первые карманные деньги появились лет 5, когда ему на день рождения уже бабушки, дедушки, родственники начали дарить денежки. Уже тогда хлопец зрозумів, что... Это не просто бумажки, еще там есть цифры. 150. Надо хорошо работать и дают деньги. За рік Андрій пішов до школи, і батьки почали привчати хлопця до самостійності. Ми, наприклад, вместе ходим в продуктовий магазин, я объясняю, що вот эти вот продукти можна покупати, эти полезні для здоров'я, а чипси, сухарики, всякі печеньки, вони не полезні, і на це тратити деньги не треба. Щодня батьки запитують, скільки грошей хлопець витратив і що купував. Мені мама дає в школу 5 гривень, я покупаю всякі булочки, наприклад, сосиска з м'ясом і так далі. Карманные деньги формируют у ребенка самостоятельность принять решение и уметь распоряжаться этими деньгами потом в будущем. Кишенькові – це гроші, якими діти повинні розпоряджатися самостійно. Витрати за проїзд та їжу сюди не входять. Не бойтесь говорить с ребенком на такие взрослые темы, как семейный бюджет и деньги. Даже если в семье небольшой доход, лучше меньшую сумму давать, нежели вообще не давать. Потому что это формирует вот такую вот независимость, самостоятельность и умение управлять своїми фінансами. Метод трьох конвертів допоможе дитині навчитися економити та відкладати гроші, стверджує психолог. Дитинку даються налічні гроші і дають три конверта пустих. Тобто перший конверт – це на мелкі розходи, другий конверт – це на збереження, і третій конверт – це на обов'язкові розходи. І ребенок цю суму розподіляє по трьом конвертам. У Андрія трьох конвертів немає, але він уже заощаджує. Бабушка і дедушка дають мені гроші, я їх собираю. У мене гривень 803, я собираю на ігрушку Фьорбі. Фьорбі так десь, там, якщо пощекотати, вона говорить, ой, смішно. Якщо сказати щось, вона говорить, правда? Кишенькові гроші вчать бути фінансово грамотними, тож не позбавляйте своїх дітей цієї науки. У мене ще є маленька дівчинка, їй 1,5 роки, я теж збираюся до 3-4 лет как бы не давать никакие деньги, а потом лет 4-5 потихоньку приучать ее к деньгам, чтобы они понимали, что деньги это не просто бумажки, что мы с папой работаем, что они зарабатываются тяжелым трудом и что их нужно экономить и тратить со смыслом, а не на всякую ерунду.